Підбиваємо інформаційні підсумки доби. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головне. Інформація по захворюваності – сумна статистика. Наклеп на ОСББ, мешканці обурені. Ремонт дороги з новим покриттям. Згорів будинок. Допомогти родині. В Україні підтверджено 1462 випадки COVID-19. Протягом 6 квітня за результатами досліджень вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я України та обласних лабцентрів отримано 143 повідомлення про нові підтверджені випадки. 45 людей померли. В Закарпатській області 38 випадків зараження, з них 2 випадки летальні. 11 з 19 інфікованих коронавірусом у Качівці вже майже одужали. Про результати ПЛР-тестів на коронавірус контактних осіб повідомив головний лікар медичного центру «Сім'я» Євген Мешко. З його слів, в суботу та понеділок у Мукачівській центральній районній лікарні здійснили тестування 14 осіб з числа 19 контактних, яким було встановлено діагноз коронавірусної інфекції COVID-19. Наразі в 11 з 14 протестованих на рівні Мукачівської ЦРЛ ПЛР-тести показали негативний результат. У 3 – повторний позитивний. Отже, 11 осіб майже одужали, проте відповідно до наказу МОЗ, щоб офіційно вважати їх такими, що остаточно виздоровіли, потрібно отримати 2 поспіль негативні результати ПЛР-тестування. По дорозі до лікарні в Ужгород помер мукачівець, ймовірно, від коронавірусу. 61-річний чоловік помер під час його транспортування з Мукачева до Ужгородської обласної інфекційної лікарні. Наразі відомо, що обидва тести на коронавірус показали негативний результат. Щодо безпосередньої причини смерті буде відомо після проведення патологоанатомічного розтину. В одного лікаря та медичної сестри пульмонологічного відділення Ужгородської міської центральної клінічної лікарні підтверджено коронавірус. Про це повідомляє управління охорони здоров'я міської ради. Нагадаємо, напередодні взірці біоматеріалів на ПЛР-дослідження взяли у 17 медичних працівників, які контактували з хворими на COVID-19 ужгородцями. Ну, яка загальна картина із захворюваністю на COVID-19 в області? Далі у матеріалі моїх колег. Розпочали брифінг із сумної статистики. Від коронавірусної інфекції на території області померло вже 2 жителів Закарпаття. Це жінка з Іршавщини та чоловік з Мукачева. Станом на 9 годину ранку в регіоні зареєстровано 38 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, 2 з яких, на жаль, є летальними. Серед захворілих всі дорослі, випадків захворювання серед дітей не зареєстровано. 23 хворих перебувають на самоізоляції і отримують відповідну медичну допомогу в амбулаторних умовах. 13 осіб госпіталізовані до закладів охорони здоров'я області. Всього з початку роботи нашої лабораторії було проведено 118 досліджень методом ПЛР. Це є лабораторія державної установи Закарпатський обласний лабораторний центр. Тим часом за кордону продовжують прибувати українці. Так, з 18 березня кордон перетнули 29 319 осіб, серед них 17 742 – це жителі Закарпаття. На самоізоляції перебувають 17 673 осіб, більше 4 тисяч вже завершили 14-денний карантин. Перевірено 7153 особи щодо дотримання ними режиму самоізоляції, 3572 суб'єкти господарювання. Виявлено 27 фактів недотримання вимог карантину і відповідно 6 фактів порушення вимог режиму самоізоляції. На території Закарпаття визначено 3 пункти пропуску, які приймають громадян. Усі сили та засоби направлені саме на ці точки, аби безперервно та безперешкодно здійснювати швидку евакуацію людей. Наразі у нас функціонує 3 пункти пропуска. Це пункт пропуска Ужгород на кордоні з Словаччиною, пункт пропуска Тиса на кордоні з Угорщиною, пункт пропуска Дякова на кордоні з Румунією. Здійснюється заповнення інформаційних згод на самоізоляцію і встановленим порядком пропускається на територію України. По пункту пропуска Тиса зараз у нас функціонує близько 8 автобусів, які привозять наших співвітчизників, наших громадян. За один раз вони можуть перевезти близько до 180 чоловік. Тобто накопичення як такового немає. В штабі з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій визначили протокол дій по кожному конкретному випадку. Також визначені керівники на місцях та є й невирішені питання, зокрема щодо обсервації прибулих за кордону громадян. Першочерговим є те, що ми не можемо контролювати, а це потік людей. Ми не знаємо, в який конкретний день, які люди будуть прибувати на територію України і яка їх буде кількість. Це означає, що ми не можемо 1000 людей
перевести на примусову обсервацію, обов'язково, тобто вибачається, обсервацію, а 500 або 600 людей не помістити в цій обсервації. У зв'язку з тим, що ми не маємо права надавати переваги нікому в цьому питанні, а зараз опрацьовується на вищих органах влади опрацьовується це питання, буде відповідно роз'яснення нам до діяльності. Як мінімізувати контакт під час релігійних свят – ще одне невирішене питання. Щоправда, зі святкуванням Великодня в селах визначилися, а от щодо міст тривають консультації. З частиною конфесій вже досягнуті домовленості стосовно, яким чином це буде здійснюватися. Це буде здійснюватися в обмеженому порядку. А це будуть богослужіння транслюватися онлайн. Щодо свячіння Пасхи, то це буде здійснюватися в селах, відповідно, по окремим будинкам. Будуть виноситися кошики, будуть святитися в окремих селах. Це будуть контролювати вже, відповідно, штаби ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, які у нас знаходяться в районах. А от питанням розголошення лікарської таємниці щодо особистих даних хворої на коронавірусну інфекцію зайнялись вже й правоохоронні органи. Прізвище, ім'я, по батькові лікар, який встановив діагноз, оформлений відповідним документом. Це є інформація персональна і конфіденційна. І розголошення такої інформації захищається законом. Тому що розголошення цих даних на територіях, місця проживання цих людей може призвести до неконтрольованих наслідків. Про стан захворюваності в області та інші важливі питання щодо поширення коронавірусної інфекції в штабі з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій пообіцяли повідомляти систематично. Роль своєчасної діагностики в умовах пандемії коронавірусної інфекції зростає, адже обстеження органів грудної клітини за допомогою сучасних методів дозволяє виявити патологічні зміни легень, у тому числі і запального характеру, на ранній стадії, що в подальшому сприяє швидкій діагностиці та відповідно лікуванню. Так, медичний центр «Діамет» в Ужгороді обладнаний сучасними цифровими рентген-діагностичними апаратами та мультиспіральним комп'ютерним томографом, з допомогою яких обстежують закарпатців. Як це працює і про можливості сучасної діагностики розкаже Ірина Ковальчук. Захисні комбінезони, маски чи респіратори, окуляри, шапочки, рукавички, бахіли у повній амуніції зустрічає персонал медичного центру «Діамет» своїх відвідувачів. Добре, не було температурки у вас? Ні, не було. Але до кого? Температурний скринінг, опитування про стан відвідувача, історію та направлення до лікаря. Після цього допуск при наявності масок до реєстратури через оброблений дезінфектором коврик, обробка рук та бахіли поверх взуття. Ось так працюють під час карантину в Діамеді. У зв'язку з пандемією коронавірусу тут забезпечують швидку та якісну діагностику за допомогою сучасного обладнання. Це рентген-кабінет з цифровим рентген-діагностичним апаратом «Аполло Віла». Процедура, яка називається рентгенографія органів грудної клітки в прямій проекції, це така досить швидка процедура. Її час складає приблизно з усім оформленням документів до 5-7 хвилин. Потім лікар-рентгенолог одразу отримує на свою робочу станцію зображення і вже починає з ним працювати. Час, через який людина зможе забрати свій результат, залежить від складності патології, яка буде виявлена. В середньому це від 15 до 30-40 хвилин на одне дослідження, на описову частину. За допомогою рентгенографії виявляють запальні зміни легень. Для більш точної оцінки паренхіми та виявлення дрібних ділянок ураження, які характерні для коронавірусної інфекції, а також зміни на доклінічному етапі, коли у пацієнта немає жодних характерних симптомів, застосовують мультиспіральний комп'ютерний томограф. В умовах пандемії дуже часто зустрічаються пацієнти з явною клінікою, тобто то є кашель, то є висока температура, але на рентгенограм видимих значимих змін ми не знаходимо. Тому то є окрема категорія пацієнтів, яких рекомендуємо обов'язково проведення низькодозової комп'ютерної томографії. Техніка виконання така сама, як звичайної томографії, але зона променеве навантаження, точніше, набагато менше, ніж при класичній. Тим не менше, можемо визначити наявність тих або інших змін зі сторони легеневої паренхіми. В залежності від того, наскільки будуть виражені зміни, які саме, ми можемо робити висновок про те, чи це є запального характеру зміни, чи це є онкологічна патологія, чи якась поєднана. Ніякої підготовки для проведення комп'ютерної томографії органів грудної клітини не потрібно. 3-4 секунди триває безпосередньо дослідження, попереднє заключення дають одразу, а опис – за півгодини. Ось ми бачимо характерні зони формування пневмонії, так званого альвеоліта. При цьому пацієнт не кашляє, температури в нього немає. Це так звані потерни, тобто найбільш характерні зміни легеневої паренхіми саме при COVID-19. Ну, у даного пацієнта, окрім
власне, змін в легенях, були і відповідні скарги. Це була температура, це був сухий надсадний кашель без видалення мокроти. Такі дослідження дають можливість запідозрити у пацієнта коронавірусну інфекцію. Далі діють за загальноприйнятим протоколом. Ми відправляємо цього пацієнта додому, дзвонимо в лабораторний центр, сповіщаємо про те, що в нас є підозра на COVID, заповнюємо певну документацію і на протязі день або два до цього пацієнта виїжджає мобільна бригада, яка бере йому аналіз на ПЛР на COVID-19. Цей пацієнт має виконувати ті настанови, які сказав сімейний лікар, і очікувати мобільну бригаду для забору ПЛР-аналізу. Нагадаємо, наразі в краї ПЛР-діагностику коронавірусної інфекції здійснює лабораторія, верифікована МОЗ України. Це Закарпатський обласний лабораторний центр. Ціна медичних масок на держзакупівлі в березні підскочила більш ніж вдесятеро. Як з'ясували журналісти, за даними порталу «Прозоро», всього державні замовники з 1 січня по 28 березня закупили майже 2,5 мільйони медичних масок на 25 мільйонів гривень. Як повідомляє РБК «Україна» з посиланням на трансферті International Ukraine, якщо на початку року замовники купували маски в середньому від 65 копійок до 1,5 гривні за штуку, то в березні ціни раптово підскочили до 10, навіть 25 гривень за штуку. При цьому, як наголошується, з 5 постачальників масок лише 2 компанії спеціалізувалися на торгівлі медичними товарами до початку епідемії. Решта раніше торгували автомобілями, будматеріалами, одягом, взуттям та навіть м'ясом. У Збройних силах України померла перша людина з підтвердженим діагнозом COVID-19. Станом на сьогодні, на 7 ранку, в Збройних силах зареєстровано 4 випадки захворювання, з них один летальний. Померла жінка, працівниця Збройних сил України, однієї з військових частин з Івано-Франківської області. З 20 березня вона знаходилася на амбулаторному лікуванні з діагнозом ГРВІ. 27 березня її стан погіршився, і жінку госпіталізували до ЦРЛ міста Надвірна. 30 березня її перевели до реанімаційного відділення. Ну а 6 квітня о 6 ранку вона померла. Діагноз COVID-19 у працівниці Збройних сил України підтвердили ввечері 6 квітня. В УПЦ закликали вірників дотримуватись самоізоляції. Відповідне звернення опублікував інформаційний відділ Мукачівської православної єпархії. В повідомленні йдеться, переконливо просимо всіх вас наполегливо дотримуватися норм та приписів щодо самоізоляції, встановлених МОЗ України, постанов Священного Синоду УПЦ та благословень предстоятеля УПЦ Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Старанно виконуйте усі приписи лікарів, епідеміологів. Особливо звертаємося до людей, які є в групі ризику. Не наражайте себе та своїх близьких на смертельну небезпеку. Будьте терпеливими та толерантними. З любов'ю ставтеся до всіх людей без винятку, тому що в цьому полягає закон Євангелія. Києво-Печерська лавра до закінчення національного карантину звершуватиме богослужіння у закритому режимі. Про це йдеться на сайті Києво-Печерської лаври. Через поширення коронавірусної хвороби в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі до офіційного закінчення національного карантину богослужіння будуть звершуватися в закритому режимі з онлайн-трансляцією, без участі парафіян та прочан. Журналісти М-студіо поспілкувались із представниками духовенства Закарпаття. Так, до прикладу, у Свято-Покровському монастирі в Ракошині кажуть, діють згідно чинного законодавства, мають антисептики, зі слів настоятеля на карантин поки не йдуть. Богослужіння тут тривають, однак за обмеженою кількістю людей з дотриманням закону. Щодо порядку великодніх літургій чекають на подальші розпорядження. Чи дотримуються обмежувальних заходів? Днями наші журналісти побували у місті Хустош. Як виглядає місто в умовах карантину? Дивіться у сюжеті. В центрі Хуста, попри карантин, днями було досить людно. Імовірно, через те, що центральний майданчик міста є епіцентром розташування супермаркетів та банків. Та місцеві переконані, Хуст в порівнянні з докарантинними часами сьогодні пустує. Як саме зберігаєтесь від коронавірусу? Прячусь. Ну, бачимо, без маски не дуже ховаєтесь, тому, власне, підійшли. Ну, а чого я не ховаю? Ну, бачите, ніхто не підходить. До вас. Кроме вас. У магазини, да, заходять в масках, але на вулиці більшість людей без масок. Спитали ми у прохожих, як вони ставляться до відвідування церковних служб декотрими вірянами, які попри небезпеку поширення коронавірусу у місцях скупчення людей, відвідують богослужіння, цим самим порушуючи карантинні обмеження. Мені здається, що це досить негативно, тому що не знати, хто хворий на COVID-19, тому краще поки що на цей період карантину не ходити до церкви, тому що не знати, де можна заразитися ним. Від служб?
Моя особиста думка, не варто. Ну, а там кожен за себе відповідає. Ну, бажано, щоб не ходили. То ваш вибір. Ти до церкви чи ні? Якщо є скупчення, то не бажано. Але заборонити якось, я знаю, правильно то чи неправильно, то на рівні держави нехай вирішуєте. До слова, в той час, як деякі люди ще відвідують церкви, інші ж дивляться онлайн-трансляції служб. Священнослужителі ж закликають не ризикувати здоров'ям та молитися вдома. Ви скажете, а як же вербна неділя та Великдень? Ми відповімо, гілочки вірби можна освітити вдома, як це зробили католики напередодні. А щодо Великодня, то потрібно брати приклад із жителів села Бенедиківці, що на Мукачівщині, які вже вирішили, що до церкви на свято Воскресіння не йтимуть. У Великодню неділю священник пройдеться селом і освятить пасхальні кошики біля кожної домівки. В Україні запрацював мобільний додаток для контролю режиму обсервації та самоізоляції. Його невикористання буде прирівнюватися до порушення закону та спричинить накладання штрафів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Протягом 14 днів людині буде приходити до 10 пуш-повідомлень на день. Потрібно буде зробити своє фото і під час здійснення фотографій буде включатися геолокація. Якщо буде порушено режим карантину, за невикористання додатку, по суті, буде порушенням режиму карантину. Вже існують певні врегульовані суми штрафів, які людині потрібно буде заплатити. Міністр цифрової трансформації також зазначив, що на цей час є три цільові аудиторії програми. Люди, які повернулися за кордону і підлягають обсервації, хворі, які перебувають на домашньому лікуванні, також особи з підозрою на коронавірусну інфекцію. Автобус, який віз українців на евакуацію до КПП «Тиса», потрапив у ДТП. Двоє людей у важкому стані. Автобус перевозив українців до місця евакуації в пункті пропуску «Тиса». Про це повідомив заступник голови Закарпатської ОДА Ігор Шинкарюк. ДТП сталося біля Будапешту. Посадовець також додав, що за отриманими оперативними даними в транспортному засобі перебувало 8 осіб. Двоє громадян у важкому стані, 6 у задовільному. Усі особи перебувають у лікарні. Виконується протокол нашими представниками дипломатичного корпусу. Створили ОСББ, отримали кошти на ремонт даху. У Виноградові відремонтували аварійну покрівлю однієї з багатоповерхівок. Потрібну суму виділили з міського бюджету, однак жителі будинку занепокоєні. Кажуть, у мережі шириться інформація, що нібито виділені кошти пішли на інші цілі. Кому та для чого потрібно писати наклепи – дивіться далі. Ось так виглядав дах будинку за адресою Парсикова, 18, ще рік тому. Покрівля була наче решето. Під час дощу заливало навіть перші поверхи, розповідають його мешканці. Зараз ситуація змінилась кардинально. Новим дахом люди не натішаться. Всі люди задоволені, я теж в тому числі. Ну, бо багато зроблено, бо криша була в такому стані, що мені на перший поверх текло, розумієте? Ну там решето, отакі дзюрки були. Птахи літали, все, тут жах було. Головне, що нам кришу поміняли, бо вже текло внутрі, ну, до хати, в квартиру. Через те, що то коли строїли, накрили, та й усе, потім ніякого не міняли, нічого. Можливість відремонтувати аварійний дах мешканці отримали після того, як створили ОСББ. Кошти на це виділили з міського бюджету. Проектно-кошторисну документацію люди виготовили власними силами. Перше, на що я звернула увагу, дійсно те, що криша, дах цього будинку знаходився в аварійному стані. Ми звернулися у міськраду і запитали, чи може міськрада нам надати допомогу у ремонті даху. На що ми їм дуже дякуємо, тому що вони стали тими людьми, які нас надихнули на те, що дійсно потрібно створити ОСББ. Так як фізичним особам не надається допомога в такій великій сумі, вона може надатися тільки при умові створення ОСББ. Так як при міській раді вже більше 3 років діє програма підтримки ОСББ. Однак жителі будинку занепокоєні. Кажуть, в мережі шириться інформація, що нібито виділені кошти пішли на інші цілі. Це обурило як мешканців будинку, так і керівника ОСББ Людмилу Сворень. Стикаємося з такою інформацією, так, яку публікують активісти, постійно намагаючись звинуватити, дискредитувати то міську раду, то керівників громадських організацій, керівників ОСББ, силаючись на якісь взагалі незрозумілі факти. Вони сказали, що дані кошти, що дані кошти були використані не в тих цілях, куди були скеровані, та? І що за дані кошти був зроблений ремонт мого даху, приватного будинку.
Міські раді запевнили, кошти виділяють відповідно до прийнятої програми підтримки ОСББ. Її міська влада прийняла на сесії ще у 2016-му. Відповідно до неї влада сприяла розвитку об'єднань власників багатоквартирних будинків. Додають, усі кошти освоюють відкрито та прозоро, тож ніяких зловживань і бути не може. У 2017 році ОСББ «Дружба» у місті отримали кошти для ремонту покрівель двох будинків. Такі кошти були направлені у 2019 році для ОСББ «Виноградар» у сумі 450 тисяч для ремонту покрівлі будинку. Кошти використані і ОСББ прозвітувало про їх використання. На цей рік в міській раді також є попередній кошторис для ремонту покрівель, які також потребують ремонту. Процедурою передбачено наступний шлях. ОСББ розробляє проєктно-кошторисну документацію. Проєктно-кошторисна документація проходить експертизу. І на підставі висновків експертизи направляються кошти ОСББ для реалізації проєкту із послідуючим інформуванням про використання коштів. Всього в Виноградові зареєстровано 12 ОСББ. На стадії створення ще 5. Влада проводить співбесіди та роз'яснювальну роботу з активістами. Однак є й певні проблеми. На жаль, ми кілька разів оголошували конкурс про управителя багатоквартирних будинків. Пропозицій, на жаль, не поступає. Десь з осторогою дивляться люди про те, що наскільки громадяни багатоквартирних будинків можуть бути платоспроможними, наскільки буде вирішуватися питання про відшкодування затрат. І ще одне питання, що стосується управителя. Управитель здійснює тільки поточне утримання багатоквартирного будинку. Тож, поки хтось намагається зробити певні кроки в напрямку розвитку ОСББ, інші роблять все, щоб такі ініціативи знищити. В Іршаві триває капітальний ремонт дорожнього полотна. На відновлення автошляху вже виділили 13 мільйонів гривень. Найближчим часом роботи будуть завершені. Детальніше у наступному сюжеті. В Іршаві триває капітальний ремонт вулиці Шевченка. Навіть в умовах карантину дорожники не припиняють роботу. Дуже приємно, що ремонтують. І дуже значимо, тому що дійсно було вкрай вже занедбання наші дороги. Життя продовжується і під час карантину також треба робити, але, звичайно, в таких відповідних умовах захисних. І добре, що якраз тепер, по-моєму, трохи обмеженіший рух і, здається, їм краще робити, я так думаю. Останній капітальний ремонт тут проводили понад 20 років тому, розповідає міський голова. Тож зараз дорогу встиляють до кількома шарами асфальтобетонного покриття. Продовжується ремонт вулиці Шевченка. Це, якщо в межах області, дорога Іршава-Виноградів на ділянці Іршава-Сільце. Кілометр 100 повинні зараз устелити в межах міста Іршави другим шаром, вирівнюючи асфальтобетону товщиною 5 сантиметрів. Очільник міста каже, свою роботу підрядники виконують сумлінно та без запізнень. До речі, їх аж четверо. У нас основні 4 центральні дороги – це вулиця Фьодорова, Гагаріна, Шевченка і Білецька. І на всіх 4 тендера повигравали різні підрядники. От дану дорогу виконує «Технобудцентр». Виконують вони дуже якісно. Дорогу по вулиці Білецькій «Мега ЛТД», частину Бруківку перекладає ДП «Фортуна». І, відповідно, Мукачівці у нас виграли, Мукачівський райшербу виграло в нас тендер по вулиці Гагаріна. На ремонт автошляху вже витрачено понад 13 мільйонів гривень. 10 із них – це державні кошти. 3 – виділили з міського бюджету. Це дуже такий характерний приклад співпраці області, народного депутата і ради базового рівня. Значить, нам сказали так, якщо міськрада піде на зустріч і виділить свої кошти теж для співфінансування, тоді буде виготовлятися проєкт і буде будуватися ця частинка дороги. Оскільки в минулому році із державного бюджету не було ні копійки. Після того, як я Валерію Олеговичу Лунченку пообіцяв, що ми виділимо 3 мільйони гривень з міського бюджету, тоді було виділено відповідну суму, також до 10 мільйонів було виділено з державного бюджету, і відповідно отак співфінансування. І 27 мільйонів ще розглядається, щоб верхнім слоєм встелити до сільця.
Пан Степан додає, відновлення вулиці Шевченка планують завершити ще до пасхальних свят. Після чого капітальний ремонт розпочнуть на вулицях Гагаріна та Федорова. На справжнє лихо перетворюється щовесни спалювання сухої трави, рослинних залишків та побутового сміття. З початку року в області зафіксовано вже 800 пожеж, з них більше половини в екосистемах, а це площа понад 500 гектарів. Рятувальники нагадують, що полум'я легко може перекинутися на прилеглі сільськогосподарські угіддя, лісові масиви чи житлово-господарські споруди та може призвести до надзвичайних ситуацій. Також вогнеборці ДСНС попереджають про адміністративну відповідальність за спалювання сухостою. На сьогодні в області зафіксовано вже понад 15 пожеж. Це на території лісових господарств, які виникали внаслідок того, що хтось або необережно кинув сірник, або недопалок, чи взагалі розклав багаття у місцевості, де це заборонено. Ми фіксуємо щодня понад 20 пожеж в екосистемах краю. Здебільшого горить в низинних районах, це Ужгородський, Мукачевський, Свалявський райони, однак є у нас пожежі і на Високогір'ї, на Рахівщині, а також на Велика Березнянщина, там здебільшого пожежі стаються в лісових масивах, адже пожежа, яка залишається без нагляду сухої рослинності, поступово перекидається на лісові масиви. На щастя, силами вогнеборців, а також працівників лісових господарств, ці пожежі було здолано на початкових стадіях, тобто лісові масиви значних ушкоджень не зазнали, однак, якщо не дії професіоналів, то неважко собі уявити, яких би матеріальних збитків зазнала держава, якщо б був знищений ліс. Під ранок 2 квітня на Ішащині згорів будинок. На щастя, обійшлося без жертв, проте без даху над головою залишилась мати з 5 дітьми. Більше про трагедію дивіться далі. У мене була ванна, машинка стиральна, тут у мене кухня була така маленька. Тут був кухонний уголок, тут стінка була, а тут був теж уголок, а там була спальня. Пані Ольга згадує свою оселю до пожежі. Жінка не може стримати сліз. Під ранок 2 квітня на горищі сталося коротке замикання, і як наслідок будинок спалахнув. Гасити його самотужки було неможливо, оскільки осередок загорання був зверху. 2 числа на утро в мене хата згоріла. Сталася проводка стара. Ну, все почало краще горіти, і я встигла побачити, щоб з дітьми утікнути на вулицю. Окрім Ольги та її дітей, в будинку тієї ночі перебувала невістка з однорічним малюком. На щастя, ніхто не постраждав, але не дивлячись на те, що вогнеборці приїхали швидко, будинок і все майно згоріло. Тепер матері з дітьми просто нема де жити, і вони щовечора змушені проситися переночувати, коли до кого. Сусідів хто де прийме. Хто не прийме, то там і живе. Разом з тим, жінка відчуває неабияку підтримку односельчан. Пані Любов, почувши про біду, в яку потрапила Ольга, відразу організувала збір коштів. Небайдужі йдуть вулицю, стають з автомобілем, подають їй гроші. Мені знесли 4400 і 200 доларів. І на карточку скинули 15 тисяч. Дали так небайдужі Олі 10 тисяч. Окрім того, селяни згуртувалися і приходять самотужки відбудовувати дім. Хто що вміє, тим і допомагає. Приходять небайдужі всі з села, приходять люди, хто звідки. Приходять, роблять тої сусіди, всі, хто вдома. Ну всі вдома, тепер то всі приходять робити і допомагають тут строїтися. Разом з тим, на відбудову оселі потрібні величезні кошти. За мінімальними розрахунками, це більше сотні тисяч гривень. Державний акт, який складений з пожежі, 170 тисяч, що це? Ну, то є малі кошти. Тут тільки, що там описані двері, вікна, дах, 170 тисяч і 460 гривень. Оце, що виписали, що на ці збитки, що тут згоріло. Звичайно, що потерпіла, звернулася по допомогу до держави. Ми заяви полишали в облдержадміністрацію, письмово дали заяву. Тут подавали, в районну раду дали заяву. В сільській раді заяву прийняли усно, але допомогти пообіцяли. Чи буде якась допомога від села? От все ж таки. Так, буде. І сільської ради ми зібрали працівники, гроші до мею. І дали сме акти, пішло в районну державну адміністрацію, понесли. Тоджемося до гори з Мошколом Іваном Івановичем. Там буде допомога, буде засідання, тепер комісія по тому, по надзвичайних ситуаціях. Далі ми теж акта є, казали, по місту роботи понесуть.
Далі наші підприємці всі казали, що підчинять. Ну, я з ним говорив сам особисто з Олею. Кажу, Оля, чи треба буде цемент, чи треба буде який матеріал, такий у рамках розумного теж всі ще підключать. Тепер по дереву ми договорилися з лісництвом, теж за дерево. Так що допомога буде. І поки жінка в очікуванні коштів від держави, ми також можемо допомогти. Щоб крышу хоча б поставити, бо я мала десь спати. 7 квітня християни східного обряду відзначають Благовіщення. Саме цього дня архангел Гавриїл сповістив Діву Марію про майбутнє народження нею Ісуса Христа. Нагадаємо, з метою запобігання поширенню коронавірусу в Україні вірників закликають не відвідувати церкву під час карантину, а залишатися вдома та по можливості дивитися службу онлайн. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Очікуваний ремонт з новим покриттям. Допомога медикам в умовах карантину. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.